Хотів би доповісти про стан справ у місті. Ніч була тяжкою. Я вибачаюсь, можливо, за те, що перебували сьогодні в укриттях більшу частину ночі, але поки сигналу не було, я не міг сказати відбій. Хотів би зазначити, що не міський голова дає сигнал відбій чи повітряна тривога. Нам приходиться централізовано з обласної державної адміністрації. Поки я не отримаю сигнал, я ніяке повідомлення не даю. Тому повідомлення були надані. Прошу всіх підписатися на телеграм-канал, в Фейсбуці, на офіційну мою сторінку. Я обов'язково буду інформувати про стан справ і речей і оголошувати повідомлення, що буде в нас відбуватися в місті. Дійсно була вчора загроза, дійсно були збиті ракети над Черкаською областю, дійсно були і вблизь до міста Сміли збиті ракети. Відпрацювали наші Збройні Сили на відмінно, відпрацювали добре. Сподіваємося, що буде все ж таки мир, але готуємося до найгіршого. Не знаємо, що буде вночі. Тому слідкуйте, будь ласка, радіо 106.4, телеграм-канал, сторінка в Фейсбук. Обов'язково буду виходити в прямі ефіри і робити оголошення. Начебто все спокійно, формуємо батальйон, добровольче формування територіальної оборони, вже відповідні документи підписали, командира територіальної оборони було рекомендовано, розпорядження я сьогодні підписав, пакет документів зараз повеземо на Черкаси для оформлення всіх справ. Поки що коротко все. Маскування, якщо можна, чи буде і надалі воно, тому що вчора було багато скарг, що десь все ж таки ліхтарі горіли, сміляни дуже переймаються. Що їм робити? Чи просто розбивати їх, чи все-таки буде відмінно світломаскування? Щодо світломаскування, відбою на сьогоднішній день немає. Ми чекаємо, як тільки буде якесь доручення відповідне, ми обов'язково оголошення зробимо. Світломаскування продовжуємо. З підприємцями, з деякими можливо говорити, з деякими неможливо. Все ж таки вітрини, вивіски, вони світяться. По ліхтарям. Просив би, в кого індивідуальні ліхтарі, в кого незаконні ліхтарі, в кого стоять датчики переключання ліхтаря день-ніч, вимикайте, люди добрі, звертайтеся в комунальне підприємство «Комунальник», якщо за необхідності, вони будуть вимикати ці ліхтарі. Тому що зовнішнє освітлення у нас повністю відключене. Я розумію, що це спричиняє незручності для органів поліції, але все ж таки для військових є рекомендації, що світломаскування потрібно. І комендантська година в нас залишається так же, як і вчора, з 8 години вечора до 6 години ранку. Ніяких перепусток міський голова не видає. Перепустки тільки видає військова державна адміністрація. Ми подали списки необхідних працівників комунальних служб, об'єктів інфраструктури забезпечення. Списки ці подані. Всім підряд пропуска не видаються. На блокпунктах зупиняються автомобілі з повним досмотром автомобілів. Тероборона працює. Ще було питання, де дізнаватися інформацію, яка допомога потрібна, який є ресурс, де б збиралася інформація, там, що теробороні потрібно, де курси медицини будуть проходити, от не вистачає трохи інформування. Дивіться, у нас на сьогодні курси медицини для територіальної оборони, вчора проходили, проводили їх працівники територіальної оборони. Сьогодні будуть проходити інші курси саме для тероборони, для хлопців. Там по іншим напрямкам, це зокрема і ближній бій, і розборка-зборка автомата, і все інше. Територіальна оборона, я не буду говорити, де вона знаходиться, ми передислоковуємо штаб територіальної оборони, передислокуємо штаб нашої міської ради, тому що ми всі бачили вчора в місті Бердянськ, як зайшли військові Російської Федерації, зайшли військові і розмістилися в приміщенні міської ради. Тому сьогодні ми передислоковуємося, але повідомляти будемо, хто має бажання, будемо повідомляти, куди звертатись. На сьогодні потреби в продуктах харчування немає. Якщо хто має можливість і бажання, можете привозити в міську раду, дівчата тут постійно приймають світловий день, сортують, фасують, пакують. Відправляємо ми не тільки територіальній обороні, а на військові частини. Потім хлопці на блокпостах, які в нас діють, передають діючим військовим частинам, якщо їде колона. Тому продукти харчування поки що є. Матеріальний резерв у нас створений. Хотіли б, якщо є ліки в когось, будь ласка, ліки ніколи не завалять, ніколи не зашкодять. Вони або залишаться тут у нас в міській лікарні, або ми передаємо також на передову, де необхідні ліки. І в Київ, і в Харків. Багато хто звертається з людей із Києва, із Харкова. Сьогодні зверталися люди, ми передаємо туди також, тому що там є нагальна необхідність, тому що там ідуть бої.
Тому в міську раду по продуктам харчування або по матеріальному резерву і все. Чи є вже в Смілі люди, які тікають від війни, де їх розміщують? Чи є ще потреба смілянам надавати своє житло? Є в Смілі люди, які тікають від війни, дуже багато таких людей. Є потреба їх розміщення, тому, будь ласка, ми раніше оголошували 2301, диспетчер приймає ці заявки, або в усній формі можна прийти, залишити заявку, що я маю можливість розмістити ту чи іншу кількість людей, ми обов'язково розміщуємо цих людей. Крім того, у нас є необхідність у спальних матрасах, в одіялах, в покривалах, в подушках. Ці речі ми приймає будинок культури, центральний наш будинок культури. А тут ще пишуть, що вчора грало радіо в момент, коли звучала тривога. Там грала пісня по ньому, а не було сигналу. Чи можна відпрацювати? Щоб відпрацюємо обов'язково, ми це знаємо за це запитання. Вчора ми це відпрацювали. Обов'язково черговий, ви ж розумієте, централізовано, не підключена сирена до радіо. Тому ми, диспетчер виконавчого комітету, обов'язково буде телефонувати і на радіо 106.4. Ми відпрацюємо, там буде обов'язково грати сирена. Чи беруть жінок територіального оборону? Беруть в територіальну оборону жінок, тому що жінки медики, жінки сидять і реєструють списки, багато дуже канцелярської і іншої роботи, що стосується жінок. Ми чуємо, що від'їжджає, мабуть, отряд. Територіальна оборона проводить тут свої навчання, скажімо так. Я так розумію, що ще потрібні жінки і плести сітки, і в ГДК, і по школам питати, так? Так, так. Переселенців теж по школам вже розміщують? По деяким школам розміщують переселенців, по деяким будинкам, по деяким квартирам, по деяким готелям розміщують будинки. Відповідно, у нас працюють люди, працює відділ, ми перекваліфікували наш відділ приватизації в цю роботу, яка зараз необхідна. Пишуть, що не скрізь знову ж по місту таке чути сирени. Ну тут, мабуть, вже треба до сусідів звертатися. Зрозумійте, будь ласка, я повторюся, можливо, ще раз. Ми на сьогоднішній день відремонтували всі сирени, які можливі по місту. І на СМРЗ, і на залізниці, і на інших підприємствах. Будь ласка, відкривайте вікна, прислухайтесь, і тому що ви не почуєте. І налаштовуйте раді переночі на 106.4. І хотів би наголосити, що ніякого від болю три гудки, два гудки ніхто не буде подавати на те, що на відбій повітряної тривоги. Повітряна тривога тільки звучить, коли є загроза. Тоді звучить сирена. І вона одноразова, вона не звучить весь час, поки люди там сидять, так? Тому що деякі казали, вже не звучить, значить вже не тривога. Тобто ні. Чекати, поки не вийде інформація про відбій повітряної тривоги. Збройним силам наснає, ми в вас віримо, ми єдині. Ми переможемо обов'язково. Слава Україні!